в режимі відеоконференції через Дніпропетровський апеляційний господарський суд за касаційними скаргами ПАТ «Кредит Дніпро» та ПАТ «Кредит Агріколь» на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 3 травня 2018 року у справі 908-34-68-13. Судове засідання з'явилось. Дніпропетровський апеляційний господарський суд, представники банк «Кредит Дніпро» Левченко та Борейко. Чутно нас? Так, добре. Судове засідання в місті Києві з'явився Макаров, представник Макарова Пагрібна і представники банк «Кредит Агріколь» Максименко. Арбітражний керуючий Нагів. Справа розглядається Верховним судом у складі колегії суддів касаційного господарського суду Ткаченко Дивуса Жукова за участю секретаря Гаращенко. У представників сторін відводи складу суду секретарю є? Немає? Немає, ваша честь. Немає. Справа розглядається в межах справи про банкрутство і тому відноситься до категорії справ, які визначені спеціалізацією для даного складу суду і для даної палати, яка розглядає справи про банкрутство, це справи пов'язані з банкрутством. Шановні представники, ваші процесуальні права, передбачені 42, 43, 46, ви поки зрозуміли? Так, зрозуміло. Так. І повноваження касаційного господарського суду у складі Верховного суду відповідно до 300 ЖПК теж сторонам зрозуміли. Так. На обговорення. Які, наприклад, питання будуть до початку розгляду справи? Які? Банку «Кредит Дніпро» немає питання. Немає до питання. У нас є питання. У нас це кого представляє? Представника Макарова. Я представник Макарова. У Макарова Ксенеровича є до питання. Будь ласка, слухайте. В порядку 302 та 303 ЖПК України. Прошу. Можна зачитати, так? Оголосити наше питання. Ваша честь, я можу оголосити, так? Сідайте, будь ласка. Ну, оголошуйте. Я хочу оголосити. Не треба читати таке питання, що я вже прочитав. Будь ласка. Так. Просимо, у відповідності до пункту 1 та пункту 7 статті 33 ЖПК України та пункту 5 статті 32 ЖПК України, шановний суд, передати дану справу на розгляд Великої палати в зв'язку з тим, що з метою формування єдиної правозастосовчої практики, в зв'язку з тим, що на теперішній час дана справа містить спір щодо визнання недійсними чотирьох правочин на підставі статті 71 та статті 72 Закону України про акціонерні товариства. Спір вже був розглянутий в двох справах, аналогічний, це в справі 904-98-39-16 та в справі 906-594-16. В двох постановах було зроблено два різних правових висновки. Ми погоджуємося з постановою Верховного суду від 27.02.2018 року по справі 906-594-16. Хочемо також зауважити, що ці два різних висновка, правових висновка, були зроблені колегією однієї тієї ж колегії суддів касаційного господарського суду Верховного суду у складі Баранця Олександра Миколаївича, Студенця Володимира Івановича та Баранської Ганни Олександрівни з відрізком часу в один календарний місяць щодо застосування однієї тієї ж норми права, а саме застосування норм Закону України про акціонерні товариства по відношенню до акціонерних товариств, які не привели свої статути у відповідність до Закону України про акціонерні товариства.
У постанові Верховного Суду... Шановний представник, немає потреби читати ваше клопотання. Суд почув. Так, в зв'язку з тим, що у нас є два різних висновка, у двох різних постановах, винесених однією тією ж колегією щодо застосування закону України про акціонерне товариство, то просимо, шановний суд, з метою формування єдиної застосовчої практики, передати дану справу на розгляд Великої палати Верховного суду. Оскільки так... Зрозуміло, згадайте, будь ласка, у представників Дніпропетровський банк кредитний про. Ваша думка? На розсуд суду ваш. Банк Агрифоль. На розсуд суду, але я хочу врахувати також думку суду, що є також справа номер 910/185/06/16/21 лютого 2018 року, який також сказано висновок, що застосування норм цієї права, який є повністю дотожнім з висновком з постанови Верховного суду від 30 січня 2018 року. Тобто є дві вже постанови Верховного суду різних колег, які сказали одне і те, що стосовно застосування цих норм права. Просимо врахувати також це існування цієї постанови. На розгляд суду. На розгляд чи на розсуд? На розсуд. Суд розглядає. А. На розсуд. Макар, ваша думка. Я підтримую шановного представника, тим більше хочу сказати, що в різних палатах знаходяться 4 діла по банкрутству, 602 і ще 2 діла. Много. Зрозуміло, сідайте. Да. Тому краще виробити одну позицію, повну. Великі палати. Для відання учасників процесу, що ухвалою Великої палати від 20 червня 18 року було повернено касаційному господарському суду справу номер 904/12/37/17 для розгляду по суті з посиланням на те, що це підлягає розгляду касаційним господарським судом для вирішення одночасно цього питання судом ще ставиться на обговорення учасників процесу питання щодо зупинення касаційного провадження, оскільки палатою з розгляду корпоративних спорів ухвалою Верховного суду у складі колегії суддів касаційного господарського суду призначено розгляд палатою у розгляді справ з корпоративних правовідносин справу 908/602/16. Тому на обговорення учасників процесу ставиться питання щодо зупинення до розгляду палатою з розгляду справ корпоративних спорів справи 908/602/16. Ваша думка з цього приводу? Можна? Будь ласка, ваша думка. Я хочу зауважити, що та справа, яка була повернена від Великої палати, яка не прийняла, а там річ в тому, що суддя Баранець неправильно обґрунтував. І він не зазначив, які постанови мають які різні. Шановний представник, що там зазначав суддя Баранець, наразі ми не розглядаємо. Це ж є в ухвалі Великої палати. Ми наразі це не розглядаємо. Питання суд поставив інше. До розгляду палатою з корпоративних спорів. Ми просимо все ж таки направити нашу справу на розгляд на Велику палату. В зв'язку з тим, що у нас секретарем палати з розгляду корпоративних справ являється та ж сама Вронська, яка винесла два різних висновки. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Ваша думка. Моя думка.
ничего страшного не произойдет, только польза будет, если мы отправим на Великую палату, пока там будет разглядать та палата местная, ну или с корпоративных прав, если мы отправим с правильной формулировкой, возможно, суд и примет. Для, да, правильной формулировкой, возможно, Великая палата и примет на розгляд, и за это время мы не будем терять время. Зрозуміло. Представники банка Дніпро, Дніпропетровську, будь ласка, думка ваша. Вважаю за можливим передати до палати з корпоративних спорів дану логічну. Суд не ставив питання щодо передачі до палати з корпоративних спорів. Суд поставив питання щодо зупинення касаційного провадження у даній справі до розгляду. На розгляд суду, ваша честь. Палатою з корпоративних спорів в іншій справі аналогічній. Будь ласка. Ми заперечуємо, оскільки, по-перше, це затягування роботи справ, по-друге, ГПК це не по суті не передбачено за таке зупинення. Та по-третє, це корпоративна палата, це у нас справа про банкрутство, то трошки інше, тому ми заперечуємо. Вважаємо, що це можливий розгляд. Справа розглядається в межах справи, а не справа про банкрутство. Межах справа про банкрутство. Це інші трошки речі. В межах і банкрутство. В межах, так. Ваша честь, хотів би доповнити заперечення те, що в нас спір виник з приводу укладення договору. Будь ласка, Дніпропетровську, представник банк Кредит Дніпро, доповнити тільки з дозволу суду, а не перебивати суд в той час, коли суд розмовляє. Будь ласка, арбітражний керуючий, ваша думка. На розсуд суд. Будь ласка, представник банк Кредит Дніпро. Ваша честь, ми також заперечуємо. Чому? Тому що в нас спір, який виник з приводу укладення договору, передоговірний спір, спір не є корпоративним, а тому ми заперечуємо. Зрозуміло. Немає запитань у вас? Тут видаляється генеральний. Thank you.
складі колегії суддів касаційного господарського суду Ткаченко, Білоуса, Жукова, за участю секретаря Гаращенко, за участю представників сторін, керуючись статтями 228 пунктом 7 частиною 1 статті 234-235-302-33 ГПК України, ухвалив клопотання представника Макарова про передачу справи 908/602/16 на розгляд Великої палати залишити без задоволення. Касаційне провадження у справі номер 908/34-68/13 залишити без задоволення. Касаційне провадження у справі 908/34-68/13 за касаційними скаргами ПАТ «Банк Кредит Дніпро» та ПАТ «Креді Агріколь Банк» на постанову Донецького апеляційного господарського суду від 3 травня 2018 року зупинити до розгляду палатою для розгляду справ щодо корпоративних спорів, корпоративних прав та цінних паперів справи 908/602/16. Головуючий судді підписи. Судове засідання закінчене. Про день та час розгляду